Друзі, всім привіт. Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. І сьогодні в нас завдання Рог росте. Нажимаємо на це завдання. Друзі, нажали прийняти. Друзі, хотів вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал. Якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, що нам потрібно в цьому завданні зробити? Нам потрібно в цьому завданні в Ограмар попасти і поговорити з одним NPC. Друзі, ми не будемо бігти, а ми скористаємося перельотом, що і називається Укротитель Витокрилов. Це я так його називаю, перельот ТП. Коротше, друзі, як ви собі розумієте, коротше, полетіли в Ограмар і далі там вже продовжимо, як я буду на місці. Друзі, прилетіли ми в Ограмар. Друзі, дивіться, відкриваємо карту, бачимо на карті, куди нам потрібно бігти, і побігли. Так, я тут зараз походу. Ні, не розбився, слава Богу. Думав, що зараз, коротше, буде, ви поняли, да? Все, побігли, коротше, все прямо. Коротше, біжимо до того NPC. Треба нам віддати якусь там записку, яку нам дали передати. Так що, біжимо. Так, друзі, підбігаємо до NPC, от він нас очікує ось тут. Розмовляємо, рог росте, віддаємо йому цю записку, нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все, завдання ми виконали, таке от неважке завдання. Я думаю, ви його обов'язково виконаєте. Так що, друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.